На початку сесії обласної ради виконувач обов'язків голови Володимир Болєщук зачитує постанову суду, яку надіслали на електронну адресу ради. Визнати протиправним та скасувати рішення Тернопільської обласної ради від 26.10.2023 року номер 813 про звільнення головка Михайла Йосифовича з посади голови Тернопільської обласної ради з цього скликання. Поновити головка Михайла Йосиповича на посаді голови Тернопільської обласної ради з цього скликання з 27.10.2023 року. Стягнути з Тернопільської обласної ради на користь головка Михайла Йосиповича середній заробіток за час вимушеного прогулу в розмірі 591 024 гривні. Після цього депутати написали вимогу, яку зачитав представник фракції «Слуга народу» Денис Милий. Депутати знову висувають вимогу про те, що враховуючи рішення суду, оскільки воно вступило в рішення негайно, Михайло Головко поновлений на посаді голови обласної ради, висувається відповідно, знову ж, в повній відповідності до закону України про місцеве самоврядування, до регламенту обласної ради, висувається вимога про звільнення його з посади голови. Вимогу внесли до порядку денного. Це підтримали 39 депутатів із 40 присутніх. Один не голосував. Далі створили лічильну комісію і почали готуватися до голосування. Згідно з регламентом, це таємне голосування. Воно тривало 45 хвилин. Перед підрахунком голосів погасили 27 невикористаних бюлетенів. Оголошує результати голосування секретар лічильної комісії Віталій Шафранський. За. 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 За звільнення головка Михайла Йосифовича з посади голови Тернопільської обласної ради 7-го скликання 40. Проти звільнення головка Михайла Йосифовича з посади голови Тернопільської обласної ради 7-го скликання 0. Відповідно до статей 55, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія констатує, що рішення про звільнення головка Михайла Йосифовича з посади голови Тернопільської обласної ради 7-го скликання прийняте. Виконувач обов'язків голови обласної ради Володимир Болєщук рішення суду прокоментував так. Ми будемо подавати касаційну скаргу на це рішення. Михайло Головко сьогодні перебував у Львові і пообіцяв надати коментар Суспільному згодом. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.